Да-да, скоро буду на роботі, все. Я йшов по вулиці, я слухав Гінзбура, він діє на настрій, мов, гарна мікстура. В голові путались думки, десь чужі, десь мої. І раптом зрозумів, що я кохаю її. Це накрила зненацька, ніби цунамі, і відхлинув залишила. З цими думками стало так легко, стоп, усім сумлінням я підставив обличчя. Останнім промінням я дихав повітрям, п'янів та сміявся з кожним перехожим. Так, просто вітався, вони посміхались у відповідь. Цікава картина, їм назустріч йшла абсолютно щаслива людина. І так забавно усвідомити мені, я миті. Для щастя достатньо думки, ти є на світі. І хотілося зі всім світом ділитись тим, що відчуваю. Просто осінь, я просто тебе кохаю. Світло, хоча городянам це не завжди помітно, бо у кожного є свої глобальні турботи. Їм справа немає до закоханої істоти. Ще один божевільний співає, це ж треба. Танцює, сміється, просто так, просто небо. Скажуть, ще один бідний проти бажання потрапив під безжальні колеса кохання. Якось так несе сон, який у тому резон. Час розвайся кінчився, надягай капюшон. Кутайся в светри, пий Глінтвейн зі стакану. І не треба чекати від неба подарунків чи манну. Але я не боюсь зараз сказатись банально. Може комусь здаватись трішечки ненормально. А мені все одно, як я виглядаю. Просто осінь, я просто тебе кохаю. Ha ha ha!